10 дівчат та 38 хлопців змагалися з теквондо в дитячій юнацько-спортивній школі номер 3, каже президент Хмельницької обласної федерації теквондо ВТФ, заслужений тренер України Сергій Пісоцький. 48 дітей змагається в вікові категорії молодші, юнаки, юнакі, кадети, юніори. Начальник управління молоді і спорту Хмельницької міської ради Сергій Ремес розповідає, карантин вніс свої корективи щодо планових змагань та тренувань. Сьогодні в умовах карантину обмежено кількість учасників і допуск учасників до таких змагань. Ми максимально намагаємося дотримуватися карантинних вимог для того, щоб дітки і юні спортсмени змогли прийняти участь у цих змаганнях, бо дійсно оцей період карантину, скажімо, вніс свої корективи і діти не мають ні тренувальної, ні змагальної практики. Кандидатка в майстри спорту Ольга Чорна розповідає, чому обрала даний вид спорту. Я займаюся 2 роки, і я вирішила займатися просто ради того, щоб себе захищати. Це доволі цікаво і допомагає зміцнити свій дух та фізичну активність. Багаторазова чемпіонка України Анастасія Горбачова займається теквондо 13 років. Каже, батьки повністю підтримали вибір дівчини. Я хотіла чимось займатися, щось спробувати в своєму житті. Так склались обставини, що я обрала саме такий вид спорту. Він був мені до душі. Я ходила на тренування, мені дуже сподобалося, дуже загорілася цим усім. І так вийшло, що я вийшла на професійний рівень і займаюся більше половини свого життя. Через карантинні вимоги батьки за своїми дітьми вболівають з екранів телефону, каже тренер з теквондо Сергій Пісоцький. Ми не можемо пригласити батьків, тому ми зробили онлайн-трансляцію. І батьки бачать всі поєдинки, сутички в себе на телефонах і комп'ютерах. Батько учасника змагань Дмитро Гуляєв говорить, вперше спостерігає за поєдинками сина з екрану телефону. Те, що батьків не пустили, це дуже шкода, тому що вболіваєш за сина, а приходиться дивитися це в телефоні. За словами президента Хмельницької обласної федерації теквондо ВТФ Сергія Пісоцького, аби сформувати збірну команду Хмельницької області на чемпіонат України 23-24 жовтня у Чемерівцях відбудеться відкритий чемпіонат області, де будуть брати участь близько 200 спортсменів. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.